данный проект решения. Нема заперечень. Якщо приймемо, можете використовувати всі, ну, де вам буде це потрібно і де буде вам цікаво. В тому числі і застосовуючи сам бренд-клуб при формуванні там своїх якихось брендових вивісок, хто займається бізнесом, в тому числі. І в цілому, я думаю, що це гарна справа щодо популяризації міста Вінниці, зовсім іншому такому ракурсі міста Вінниці, міста ідей, так? Так, і цей брендбук можна завантажити на сторінці Вінниці Сіті і користуватися ним в некомерційних, і в комерційних цілях. Ставлю на голосування в цілому.